Щонайменше 5 хворих та 10 носіїв на Закарпатті. Дифтерія шириться Україною. На неї вже занедужали двоє киян. Зокрема, третьокласник, що начебто мав усі довідки, проте насправді був нещеплений. Він контактував із півсотнею людей. Учнів терміново оглядають лікарі. В ліцеї проводять дезінфекцію. Дифтерія реєструється щорічно в Україні. З 2010 року було зареєстровано всього 56 випадків, а на даний час ми вже маємо 20 лише за 2019 рік. Лікарі б'ють на сполох. За один місяць на дифтерію захворіли майже 20 людей. А лікувати їх ледве вистачає препаратів. На всю країну є лише 200 доз антидифтерійної сироватки. На Дніпропетровщині в наявності усього 8 флаконів. Достатньо на одного чоловіка. А якщо відбудеться спалах, фахівці запевняють, тоді рятівну сироватку доправлятимуть із сусідніх областей. Закарпатська область централізовано обратилась із сусідніх областей, де не зареєстровані случаї, колегіально поділилися, було перерозподілення вакцини. Дифтерія – вкрай небезпечне інфекційне захворювання. Від неї за відсутності своєчасного лікування помирає кожен другий. Вона викликає пораження, в першу чергу, сердечної мишці, пораження нервної системи з розвитком перезів, паралічей і пораження почек. Перші симптоми дуже нагадують ангіну – біль у горлі та лихоманка. Попередити захворювання можна тільки зробивши щеплення. Згідно з графіком, вакцинацію діти проходять у віці 2 місяців в 6 та 16 років. Далі ревакцинуватися треба кожні 10 років. Щепитися можна безкоштовно у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вакцини в області вистачає. І якщо ми соблюдаємо календар прививок, починаючи від дитячого населення до дорослого, то ми створюємо общий коллективный иммунитет. И когда общий коллективный иммунитет привитых составляет 95-97%, то тогда у нас не будет ни кори, ни дифтерии. Інакше існує реальна загроза повномасштабної епідемії дифтерії. Адже на Дніпропетровщині щеплені менше половини дітей та усього 60% дорослих. Владислав Авдієнко, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.